Ідея живлення предметів персональної електроніки за допомогою енергії, що виробляє людський організм, насправді не дуже вдала. Бо більшу частину дня сучасні люди проводять, сидячи на стільці або в кріслі автомобіля. А ось технологія TechWear забезпечить енергію будь-які гаджети завдяки теплу людського тіла. Компанія Perpeta, що представила цю ідею, продемонструвала теплоелектричний чіп, для роботи якого потрібна лише різниця температур між шкірою користувача та навколишнім середовищем. То, що активніший спосіб життя веде людина, то більше енергії може бути вироблено для живлення електроніки. Але пристрій TechWear можна застосовувати тільки в девайсах з ультранизьким енергоспоживанням, бо потужність, яку вони генерують, не перевищує 1 мВт.